Вельмишановні члени парламенту, я хотів би відзвітувати перед Верховною Радою України про урядову поїздку до Сполучених Штатів Америки, до Канади і до Великобританії. В Україні разом з нашими американськими партнерами було прийнято рішення про проведення першого інвестиційного форуму між Україною та Сполученими Штатами. Усвідомлюючи всю складність, як залучати іноземні інвестиції сьогодні в Україну, у зв'язку з тим, що Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, ми все рівно повинні робити цю роботу. Так, зараз у нас програма з Міжнародним валютним фондом, з Світовим банком, але, як правило, ця програма спрямована виключно на стабілізацію фіскальної і бюджетної частини. А нам необхідно створювати робочі місця для українців. Нам потрібно збільшувати зарплати, нам потрібно робити українську економіку сильною і ефективною. Єдиний шлях для того, щоб українці отримали роботу, щоб ми збільшили соціальні стандарти, щоб Україна на шляху реформ продемонструвала дійсно ефективний результат і щоб ми стали частиною єдиної великої об'єднаної сім'ї вільних народів і в тому числі Європейського Союзу, це, звичайно, іноземні інвестиції. Саме тому урядова делегація відбула до Сполучених Штатів на перший інвестиційний форум. Я коротко вам доповім про те, які результати цього форуму, але все-таки почну з політичних, загальнополітичних речей. Була зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою, віце-президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Відповідальна особа, яка наша контактна особа по розвитку українсько-американських стосунків, це секретар Пріцкер. Президент Сполучених Штатів Америки висловив всецілу підтримку українському народу в нашій боротьбі проти російської агресії і в нашій боротьбі за наше українське європейське майбутнє. Народ Сполучених Штатів Америки разом з українським народом. І ми високо цінуємо той рівень нашої двосторонньої співпраці, який є між Україною і США. В рамках інвестиційної конференції у нас вже є перші досягнення. Треба було показати, що таке Україна. Тому що ви розумієте, коли будь-які наші іноземні партнери включають телебачення, то, як правило, звичайно, вони бачать російських бандитів і терористів, які захопили частину території Донецької і Луганської областей. Ну і, звичайно, мова йде про незаконну анексію Криму. Але ми контролюємо 93% нашої території. Ми маємо неймовірний потенціал. У нас одна з найсильніших країн на теренах Європи. І ми продемонстрували, що ми змогли стримати як російську агресію, так і далі, крок за кроком, рухаємося на шляху складних реформ, усвідомлюючи, що все дуже непросто, усвідомлюючи, що швидкого результату неможливо добитися. Але якщо це щоденна робота, то ця щоденна робота має результат і вона принесе свої плоди. Після того, коли американці поспілкувалися з нашою урядовою делегацією, я хотів би, знаєте, що вас попросити, шановні члени парламенту? Поаплодувати членам уряду, яких ви призначили. Вони відпрацювали на 10 з 10. Нам дали кредит довіри. Кредит довіри нам дав український народ. І нас приймають не тому, що ми англомовні, не тому, що ми там щось розумне розказуємо, а тому, що Україна і українці під час революції довели, що це європейська гідна і сильна нація. Тому що Україна і українці довели, що ніхто не сподівався, що ми стримаємо російську армію, але ми це стримали. Тому що у нас сильний народ. Давайте продемонструємо, що у нас сильні політичні відповідальні люди, яких призначив народ України, як в парламенті, як в Кабінеті міністрів, так і в Офісі президента України. Ми повинні показати, що ми все, що обіцяємо, все виконуємо. Ми повинні довести, що той план реформ складний. І я усвідомлюю навіть під час вчорашнього голосування. Кожен має якісь свої політичні цілі і пріоритети. Перед виборами це буває. Але коли ми тут після виборів об'єднувалися в європейську коаліцію, у нас була
тільки одна ціль і один пріоритет – це наша країна. І вона повинна залишатися цією єдиною ціллю, яка об'єднує парламент, президента і уряд.